про безпеку на дорогах і для водіїв, і для пішоходів, і для дорослих, і для малих. Разом із Володимиром Струк, заступник начальника патрульної поліції Львівської області. Доброго ранку, Володимир. Доброго ранку. Минулий тиждень був досить такий сумний на події. Дуже багато ми інформації знаходили в соціальних мережах, в стрічках новин про те, що сталося ДТП, і кілька було навіть з летальними випадками серед учасників і діти, на жаль. Це певна якась така статистика весняна, це є закономірність, що трошки тепліше, і люди стають якісь розгубленіші, хтось чогось не дотримується, чи все-таки це трішки аномальна кількість надзвичайних ситуацій в місті з цього часу? В принципі, попередні два тижні в нас були дуже важкі в частині ДТП, і також були дуже важкі ДТП з дітьми. Важко сказати, аномально, не аномально, але перше, змінилися погодні умови. Потепліло, сніг розтопився, трошки потепліла дорога, водії вже почали швидше їздити. Не всі ще добре після зими переналаштували власні відчуття в частині керування транспортним засобом. Почали перевищувати, збільшилась кількість маневрувань, відповідно виросла трошки кількість ДТП. По пішоходах в нас також піднялася, збільшилась кількість ДТП. Проблема в тому, основні тяжкі, основні сама кількість ДТП сталася в нічну період доби, де пішоходи переходили дорожні покриття на слонованих місцях, або йшли по узбіччі, або по краю проїжджої частини в темному одязі без світловідбиваючих елементів. Ось, давайте наголосимо на світловідбиваючих елементах. Це такі смужки, брилки і речі, які іноді є нашиті вже на одязі, так? Але іноді їх нема в більшості випадків, особливо, коли ви вбрані у темний одяг, вас не видно на дорозі взагалі. Просто ви можете не розраховувати на те, що вас може побачити водій, не тому, що він не хоче вас бачити, тому що вас не видно. Тому, будь ласка, вбирайте світловідбувачі, де їх можна отримати, як їх правильно куди зачіпати. На руки, на ноги, на сумки. Розкажіть про ці елементи. Світловідбивачі, як правило, це додаткові смужки, які не потребують ніяких зусиль, щоб їх встановити, не потрібно їх пришивати, приклеювати, вони самі тримаються. Дуже багато світловідбивачів роздають наші відділи зв'язків з громадськістю по школах. Вони в вільному продажі також їх можна купити, але в принципі позиція, особливо це для дітей, щоб багато зараз рюкзаків, одягу, взуття є з світловідбиваючими елементами. І це дуже важливо, це принципово, тому що водій швидше помічає пішохода в темну пору доби світловідбиваючим елементом, швидше, ніж ближче. Якщо він помічає звичайного пішохода в темному одязі, там орієнтовно метрів 15-20 до 30, то світловідбиваючий може і метрів 50 замітити. Тобто є час зреагувати, зменшити швидкість, він буде розуміти, що там хтось є, щось є. Навіть якщо пішохід порушує правила дорожнього руху, водій буде значно уважнішим. За 50 метрів можна побачити вже людину, яка орієнтовно. А який шлях гальмування, якщо водій в межах міста дотримується правил дорожнього руху? Тобто він встигає загальмувати при потребі? Однозначно. Так? Тобто в межах міста це до 50 км в годину. Ще залежить від стану покриття проїжджої частини, від асфальт, бруківка, від стану технічного стану і, в принципі, технічних умов транспортного засобу. Але навіть самі звичайні автомобілі в межах швидкості 50 км в годину вони встигають зупинитися. Скажіть, будь ласка, зараз багато школярів і дорослих хлопців, і дівчат, і дітей пересадять на двоколісні, не велосипеди, тому що, знову ж таки, потеплішало. Так. Які найчастіше порушення виконують саме велосипедисти і серед них учні шкіл, яких правил не дотримуються? Перш за все, велосипедисти повинні розуміти і знати, що вони повинні триматися правого краю проїжджої частини. Перехрестя чітко визначено для велосипедистів, як вони повинні проїжджати перехрестя. Якщо це великі перехрестя, вони не мають права здійснювати поворот наліво. Тільки прямо або направо. Відповідно, якщо вони їдуть по крайньому правому краю проїзної частини. Також велосипедисти повинні обов'язково мати світловідбиваючі елементи. Бажано, щоб це були взагалі світловідбиваючі жилетки. Вони також є в вільному доступі, їх не проблема купити, знайти.
Також велосипедисти обов'язково повинні показувати свої правила, ну, свої маневри, які вони планують. Тобто давати вказівник повороту рукою відповідний, і не маневрувати між автомобілями. Тобто, коли сідаєте з двоколісним, також варто погортати і вивчити правила однозначно дорожнього руху. Так? Однозначно. Також часто стаються ДТП, те, що велосипедисти на швидкості виїжджають на пішохідний перехід, автомобіль не встигає ні затормозити, ні зреагувати. Велосипедисти повинні переходити там, де є пішохідний перехід, пішки. Велосипед поруч. Так, поруч велосипед взяв кермо руками і спокійно собі перепхав через пішохідний перехід. Ми обов'язково звертаємося до батьків, школярів, старших класів, які їдуть до школи велосипедом. Перевірте у них, чи вони знають елементарні правила безпеки і дорожнього руху. Щодо водіїв, які вони нехтують якими правилами безпеки, якими правилами дорожніх правил не застосовують або намагаються їх уникнути? Ну, основною причиною ДТП – це є недотримання дистанції, порушення правил маневрування, перевищення швидкості та водіння в нетверезому стані. Це залишається ще актуальною проблемою водіння в нетверезому стані зараз, так? У нас водії як вживали спиртні напої, так і вживають. Тобто підвищення покарання і сума штрафу, яка зросла, чимало на це не знизила рівень. Це було тимчасове явище, люди вже звикли. Люди, ті, які вживали спиртні напої, я думаю, це власна відповідальність перед самим собою. Це, можливо, десь підсвідомість, можливо, виховання. Але люди все рівно вживають, все рівно ми виявляємо таких водіїв, які вживають спиртні напої за кермом. Дуже багато виявляємо, їх суди притягують до відповідальності. І все рівно в нас є люди, які і другий, і третій раз все рівно сідають за кермо на підпитку, знову їх зупиняють, знову встановлюють в них ознаки, вони проходять освідчення або відмовляються проходити освідчення. І на них складають протокол по статті 130. На жаль, сумна статистика, однак маємо те, що маємо. Фраза для українців, як бачимо, досить актуальною. І на завершення, останні тижні також багато говорять про паски безпеки і також використання автокрісел для дітей. Хочуть підвищити за штрафи за невикористання цих елементарних також засобів безпеки. Скажіть, будь ласка, як у львів'ян справа з пасками безпеки та перевезенням дітей у автокріслах? За перевезення дітей в автокріслах в нас немає адміністративної відповідальності фінансової, а за паски безпеки в нас є по статті 127, в тому числі там є паски безпеки, за цей рік вже більше тисячі адмінматеріалів, ну так орієнтовно відсотків 40-50 це є паски безпеки. Краща тенденція чи гірша у нас тенденція? До краще чи покраще? Ну, насправді краще, тому що навіть замічається, зараз дуже багато водіїв їздять вже пристібнутими і в місті. Колись, я не знаю чому, дуже багато водіїв ще не розуміє і виникає в них дивне питання. Ну, дивне для мене, чому в межах населеного пункту потрібно пристібатися пасом безпеки. Ну, я також посвідчення водія маю досить давно, і я не пам'ятаю такого періоду, щоб десь було прописано, що в межах населеного пункту можна не пристібатися. Якісь стереотипні мислення, які ми будемо з вами руйнувати і наголошувати. Ми нічого нового не розповіли, однак наголосили найважливішому, чого не варто забувати і чим не варто нехтувати. Це правила безпеки і правила дорожнього руху і для пішоходів, і для водіїв, і для велосипедистів. Дотримуйтеся їх, наголошуйте людям, які поруч. З нами був Володимир Струк, заступник начальника патрульної поліції Львівської області.